Рішенням Кабінету міністрів України 28 січня поточного року було дозволено, а навіть не дозволено, було зобов'язано провести перевірки близько 6 тисяч пожежо- та вибухонебезпечних об'єктів. 30% вже цих перевірок здійснено. І на сумнозвісній нафтобазі БРСМ в минулому році проводилось 5 перевірок, в цьому році буквально 20 травня проводилась найбільша перевірка, за результатами якої було внесено припис щодо здійснення 64 заходів по приведенню даного об'єкту в відповідність до стандартів пожежної безпеки. Про що це каже? Це каже про те, що припис то написали, а виконати його не виконали. Саме тому я прошу, Микола Олександрович, вас і всіх ваших керівників підрозділів, значить, закінчуйте цю історію з приписами. Якщо ви побачили про те, що об'єкт не облаштований необхідними засобами пожежогасіння і технічними засобами ідентифікації пожежі і її попередження, такий об'єкт треба закривати і зобов'язувати власника об'єкта невідкладно виконати припис, і після цього цей об'єкт буде тоді працювати. Тому що там же ще й корупційна складова. Раз прийшли, от вдумайтеся, на цю нафтобазу БРСМ 5 разів приходили в минулому році і декілька разів приходили в цьому. Припис за приписом, значить, відтягування і перекладання прийняття рішення на декілька місяців. От результат. Результат того, що в нас одна з найбільших пожеж, в нас 5 жертв, у нас неймовірно негативний вплив на екологію і в цілому на пожежонебезпечну ситуацію в країні. Нам треба пройти цю пожежонебезпечний період, який зараз є в країні, з мінімальними втратами. Тому що втрати для економіки, одна пожежа однієї нафтобази, вдумайтеся, 5 жертв і 50 мільйонів гривень. Одна пожежа в лісі, яка була в зоні відчуження, 2 мільйони гривень. Тобто це сотні мільйонів, вже не кажучи про те, що ліси вигорають. Це сотні мільйонів збитків для країни. Разом з Генеральною прокуратурою і Міністерством юстиції підготувати і подати цивільний позов про відшкодування загальної суми збитків, які нанесені державі Україна у зв'язку з протиправною діяльністю власників компанії БРСМ, що призвело до пожежі і нанесення збитків державі в розмірі, визначеному на підставі відповідної судової експертизи.